поліції Черкащини з'явилася інформація про викриття зловмисників, що крали кошти з банківських карток громадян. Кіберполіція Черкащини викрала групу зловмисників у привласненні понад 2 мільйонів гривень із банківських карток громадян. Шахрайську схему викрили спільно з слідчим управлінням поліції області та за сприяння представників Служби безпеки Приватбанку. Організував протиправну діяльність 30-річний житель Сміли. Чоловік на каналах у месенджері купував бази зі скомпрометованими даними банківських карток громадян. Згодом зловмисник знайшов собі спільників у незаконній діяльності. Залучивши до протиправної діяльності ще 4 громадян, зловмисники прив'язували банківські дані потерпілих до платіжної системи і використовували технологію NFC. Фігуранти проводили розрахунки у посттерміналах. Зловмисники купували техніку, яку перепродували. Також для привласнення грошей громадян угруповання реєстрували ФОПи на підставних осіб для отримання власних посттерміналів і проведення розрахунків із їх використанням. Правоохоронці викрили злочинну групу. Під час обшуків їх помешкань та автомобіля були вилучені великі суми коштів, банківські картки, мобільні телефони та комп'ютерна техніка. У слідства виникла обґрунтована необхідність у проведенні обшуку автомобіля. Грошові кошти, увага! Бардачок дивилися. Ще грошові кошти. І ще грошові кошти. І ще грошові кошти. Дві карточки. На раз означали. Долари теж тут. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» та частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних електронних комунікаційних мереж». Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі.